Тим часом світом шириться антисемітські та антиізраїльські настрої. Болівія розірвала дипломатичні відносини з Ізраїлем. Чилі та Колумбія відкликали послів. Китай прибрав Ізраїль зі своїх цифрових карт, а в європейських столицях невідомі малюють зірки Давида на будівлях, де мешкають євреї. На кожному континенті щодня відбуваються численні демонстрації на підтримку Палестини, а в ООН навіть ухвалюють резолюції без осуду дій Хамас. Як Ізраїль реагує на дипломатичний і побутовий демарш? І на чиєму боці Україна? У деталях розбиралася Анна Басова. З цих вікон 83-річна Туве Уцхольд постійно дивилася на вогні шведського узбережжя. Все життя вона провела у прибережному містечку Гіллелеє. Тут же й востаннє бачила свою маму, яка, рятуючись від гестапо, віддала її місцевому подружжю рибалок. Я попрощалася з татом, потім з мамою. Тоді ж зрозуміла, що більше їх не побачу. Але вони мене рятували. Тут ніхто не знав, що я єврейка. Після падіння гітлерівського режиму минуло майже 80-літь. За цей час переслідування євреїв визнали злочином, за який у багатьох країнах передбачалося покарання. Але після військової операції Ізраїлю проти Хамас у секторі Гази світ вибухнув антисемітськими настроями. Це лондонська громада. Посилені заходи безпеки діють тут із 7 жовтня. Заходи безпеки посилені. Зараз я бачу вчетверо більше поліції навколо будівлі єврейського громадського центру. Також чергують всередині. Це єдиний спосіб убезпечити себе. На відміну від Лондона, де заходи безпеки радше превентивні, у Парижі та Берліні не на жарт налякані антисемітськими настроями. В ніч на 31 жовтня у французькій столиці з'явилося понад 60 зірок Давида на стінах будівель. Аналогічні позначки й на берлінських вулицях. Я їхав до університету, коли побачив ці позначки. Це трохи непокоїть. Думаю, вони позначили єврейські родини, які тут живуть. Це ненормально. Німецька влада наказала посилити охорону єврейських установ. А прокуратура Парижа почала розслідування. Винним загрожує штраф у 30 тисяч євро і позбавлення волі до 4 років. Це справжній антисемітизм. Подібні мітки на дверях – це мовчазні погрози людям єврейської національності чи тим, хто має проєврейські переконання. До винних буде вжито максимально жорстких заходів. Таке не повинно бути безкарним. А ось, приміром, цей власник книгарні в середмісті Стамбула не хоче бачити євреїв серед своїх покупців. Вивіска біля входу до його крамниці – «Євреям вхід заборонений». А це стіни єврейського цвинтаря у Відні. Днями його підпалили невідомі, а мур розмалювали свастиками. До слова, вогонь знищив не лише надгробки, а й чимало цінних старовинних книжок. Ще далі пішов Китай. На його цифрових картах більше немає держави Ізраїль. Та найбільше світ сколихнули нещодавні події на Північному Кавказі. Справжній погром влаштували в аеропорту дагестанської столиці Махачкали. 29 жовтня, після повідомлення, що туди має прилетіти літак із начебто біженцями із Ізраїлю, агресивно налаштовані молодики, а дехто з прапорами Палестини, розбили скло і увірвалися до будівлі литовища. Спочатку євреїв шукали всередині, а тоді вибігли на злітно-посадкову смугу. З міркувань безпеки пасажирів, що прилетіли, кілька годин не випускали з літаків. Наступного дня протести поширилися на інші республіки. Це стихійний мітинг у Карачаєво-Черкесії. Вони не потрібні нам взагалі землі, щоб не покупали тут, і не приїжджали. Не треба нам взагалі ні одного сюди єврея. Демонстрації на захист палестинського населення відбуваються в багатьох країнах щодня. Україна – одна з небагатьох, де масової підтримки терору не було, відзначив ізраїльський посол Міхаель Бродський. Я хочу скористатися нагодою подякувати Україні за підтримку Ізраїлю з перших хвилин після того, як почалася війна. А ми називаємо те, що сталося, війною. З перших хвилин на всіх рівнях ми відчуваємо цю підтримку і відгук і від влади, і від громадян України. Бореться з антисемітськими настроями і на глобальному рівні. Постійний представник Ізраїлю в ООН Гілад Ердан на знак протесту проти закликів припинити боротьбу з Хамас просто на засіданні Ради безпеки почепив жовту зірку Давида з написом «Ніколи знову». Такі мітки євреїв змушували носити в часи Холокосту. Із зірками нині всі ізраїльські делегати. Заявили, носитимуть їх, допоки ООН не засудить напад Хамасу на Ізраїль. Анна Басова, Євген Бригар, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».